чи маєте ви шкідливі звички і як з ними боретесь, якщо маєте? Ні, немає. А що вважаєте взагалі шкідливими звичками? Ну, сигарети, наркотики, водка, ну, алкоголь. Я просто спортом займаюся, мені 44 роки. Как-то привик і по сей день. Чи є ваші шкідливі звички і взагалі що вважаєте шкідливими звичками? Куріння, алкоголь. Не практикуєте такого? На вашу думку, як потрібно якось боротися з такими звичками, як відмовлятися від них? Це потрібно спочатку морально підготуватися, а потім вже вкидати. Їсти бургер. Їсти після 6. Зловживаєте таке? Так, так. А як намагаєтеся боротися з такими звичками? Ніяк. Просто після цього їв, з'їдаю, щоб не поправлятися, випиваю креон. А в нас їх нема. А взагалі що вважаєте шкідливими звичками? Куріння, алкоголь, наркотики. Як рекомендуєте ваша особиста думка, хто має цю залежність, як боротися? Йти до врача. Ця проблема, вона косить, скажімо так, всіх, да? Неважно якого ти віку і не якого, якої ти статі. І, скажімо, яка в тебе сім'я, чи є гроші, чи немає. Да? Хтось вживає від, скажімо, ізліжку, хтось від недостачання, так сказати. Маю, але не варюсь. Чому? Не хочу.